Це програма «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гість сьогодні у нашій студії Андрій Розумовський, керівник будівельної компанії, депутат Луцької міської ради. Доброго вечора. Доброго вечора. Слідкую за вами в Фейсбуці, в Інстаграмі. Бачу, що часто протягом останнього часу публікуєте інформацію про нове будівництво. Розкажіть про нього трішечки детальніше. Якщо ви маєте на увазі наші нові об'єкти? Так, нові проекти. Ну, сьогодні ми розпочали буквально на цьому тижні, дозвіл ми отримали раніше, копати котлован нашого наступного будинку на Супернові. Сьогодні нам пропонували його назвати Капучино. Це наш нашому генплані, це шостий будинок. Він буде 107 квартир. Ми якби дуже задоволені тим, що на кінець ми почали. Це ще не останній будинок, буде ще один восьмий будинок, який почав будуватися. Ми відразу розпочали розмову з нашими клієнтами, продаж, і відразу перші угоди, в перші дні, це не може нас, ми не можемо не радіти цьому. У Володимирі-Волинському, у Ковалі, знаю, що з весни також починаєте будувати. Ми проєктуємо в Ковалі два об'єкта і проєктуємо один об'єкт Володимиру-Волинському. І там ми виходимо десь, я думаю, що ми до кінця року отримуємо дозвільні документи, але почнемо вже весною. Після 1 січня ми почнемо підготовчі якісь дії, там будемо встановлювати паркан, говорити про рекламу, працювати над назвами, неймінгами нашими новими. І квітень-травень почнемо два нових об'єкта, які, думаю, стануть окрасою і Володимир, і Нововолинська, для того, щоб наша компанія йшла вже далі і далі. Чим відрізняються об'єкти в регіонах, в районах і від того, які є в Луцьку? Ну, ви знаєте, кожне місто особливе. Ми підходимо до цього, цікаво, більш трошки глибше. Ми ніби всі волиняни, всі українці, але в кожної свої звички, своя ментальність. Тому ми об'єкти будуть між собою відрізнятися. І все. Я думаю, що по суті, по якості, по підходам, вони будуть такі самі, тільки виходячи з потреб. Вони, звичайно, там відхилення невеличкі, але воно є. В Володимирі буде малоповерхова забудова, в Ковалі буде 10-поверхова забудова, там буде більш така жива вулиця. Тобто там одна архітектура, там більш старіше місто, там такі інші трошки вимоги. В Ковалі чуть-чуть інші вподобання і вимоги. Тому вони будуть всі відрізнятися один від одного. Зараз в інтернеті часто рекламують житлові комплекси, не так, як раніше, де була там сім'я щаслива з 4 людей і писало «Подбай про своє майбутнє нині», а вже тепер зовсім інші підходи змінилися і кажуть «Подбай про інвестицію, проінвестуй вже сьогодні». Наскільки часто купують квартири не для того, аби там от жили люди, а для того, аби проінвестувати? Насправді я пишаюсь тим, що в наших будинках найбільше квартир для проживання люди купляють. Тобто, я думаю, що 90% квартир, куплених в компанії інвестор, люди купують для того, щоб там жити. Звичайно, є якийсь відсоток людей, які їх перепродають. Не завжди з метою інвестиції або з заробітку. Можливо, це якісь зміни стану якогось, або переїзд, або зміна сімейного стану, або ще якісь причини. Якщо взяти купівлю нерухомості як інвестицію, то звичайно, це якби в сьогоднішній момент дуже гарна ідея. Чому? Тому що сьогодні банки в нас мають мінімальні депозитні ставки і, в принципі, банки мають певні ризики, звичайно, які і будівельні компанії, але не всі. Оскільки є шалений ріст цін на будівельні матеріали, на енергоносії, об'єкти нерухомості, вартість будівництва буде зростати, вартість продажу буде зростати, тобто це неминуче явище. Та інвестувати сьогодні в купівлю житла досить вигідно. Тобто, дуже багато питань виникло після того, як ви про це сказали. Перше, тобто, немає такого, що людина приходить і там купує одразу 10 квартир. Хоча для вас, напевно, це було б вигідно. В нашій компанії, напевно, такі випадки могли би бути, коли людина купує 10 квартир, але оскільки ми дуже гарно комунікуємо з нашими клієнтами, і дуже добре, що в наших будинках люди живуть, а не купляють і перепродають. Тобто ми ж не банк, ми в першу чергу будуємо житло для того, щоб в ньому жили. І це характеризує якість нашого продукту в першу чергу. І ви сказали, що добре зараз інвестувати, адже нерухомість в ціні буде зрости. Хоча дуже багато ріелторів кажуть, що нібито припинився цей ріст хоча б на кілька місяців, не років. Ріст, можливо, припинився, але, наприклад, ріст ціни газу не припинився, ріст вартості транспортних послуг не припинився. Наприклад, є така річ, поставили ваги на всіх дорогах автоматично, навіть возиться менше на 20-30% машинами, ніж би мало би. Це
веде за собою те, що вартість бетону, вартість бруківки, вартість плит, перекриття, тобто вартість всіх цих речей підвищується. Тобто є фактичні речі, які давлять на собі вартість будівництва. В будівельників немає рентабельності, за рахунок чого можна це перекрити. Тобто вони змушені піднімати будуть вартість. Коли вигідно купувати житло? От нині, зараз, чи варто трішечки почекати? Чи краще не чекати, бо вже там з 1 січня ціни різко почнуть рости вгору? Ви знаєте, як, напевно, в різних етапах. Звичайно, найвигідніше купляти житло, коли воно починає тільки будуватися. Дуже добре купляти житло в об'єктах, які мають перспективу до росту і розвитку. Декілька років назад я особисто теж був в Києві, дивився декілька об'єктів, і одна компанія будувала свій перший об'єкт, сьогодні вона відома. І мені дуже сподобався цей об'єкт. Я кажу, треба купляти. Треба купити квартиру в цьому об'єкті. І мене друзі інші відмовили, та ні, не треба, це перший об'єкт, не вийде, вийде там, не треба. І сьогодні той квадратний метр того об'єкта виріс десь 3 рази. Тобто тоді була ціна біля $1000, сьогодні вона біля 3. Тобто є потенційно гарні проекти, там де збалансовано кількість паркомісць, збалансована архітектура, якась локація гарна, тобто якась думка є архітектурна, урбаністична. І коли люди тоді починають купляти, заселятися, він стає популярним, і ціна росте, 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 оскільки є б на нього попит. То вигідно купляти тоді, коли в гарній будівельній компанії є гарні нові об'єкти, це найвигідніше. Коли ми, звичайно, об'єкт вже завершиться, напевно, ціна може бути вже така і вищенька. Хочу, от коли гарний об'єкт, коли подобається, тут ви сказали, що варто купувати і на етапі будівництва, і хочу перейти до теми... Коли вигідно, ви спитали. Хочу перейти до теми іпотеки. Знаю, що небагато компаній, в принципі, погоджуються і мають договір з одним єдиним банком в Україні, якщо я не помиляюся, який погоджується давати іпотеку на ще не збудований будинок. Власне, розкажіть, чи багато було таких людей, які підписали з вами договір? На ще не збудований. Принаймні, я знаю один банк, який дає іпотечний кредит на ще не збудовані, не ведені в експлуатацію квартири, це Кредобанк. У нас є угода по нашим житловим комплексам, вони нам перевіряють наше накопичення робіт, як ми їх ведемо, технічний нагляд їх приїжджає. Тобто вони дивляться, як у нас є певне виконання, наприклад, 30-50%, тоді вони кредитують в цих будинках квартири. Такі угоди насправді є, але вони якби не масові, тобто їх не так багато, як би хотілося. Тому насправді дуже важливий той закон, який зараз вже майже на фінішній прямій до прийняття, він називається «Про захист інвесторів», там я номер не пам'ятаю. Тобто він дозволить, дозволить перше, забезпечити клієнтів правом власності в реєстрі. Тобто фактично сьогодні людина, яка купляє житло, сподівається на порядність і правильність поведінки будівельної компанії. Якщо так, як буде в тому законі, коли будівельна компанія отримує дозвіл, вона має право відкриватися в реєстрі, грубо кажучи, ячейки, в яких можна реалізовувати квартири. 10% там має по закону проєкту бронюватися, які взагалі не можна продавати, якась там частина ще там щось з нею робиться. І прозоро буде видно, які квартири, звичайно, стільки з дозвільними документами можна через цей реєстр буде реалізовувати. І тоді буде дуже видно, якщо людина будує житло там як приватний садибний будинок, чи якась фізична особа, або з якимось порушенням, бо то вона не зможе зареєструвати в законному полі ці права власності, і людина зразу буде розуміти, що значить щось не то, значить немає дозволу, або немає ще якоїсь речі. І ці майнові права будуть мати тоді юридичний якийсь зміст, і тоді банки зможуть кредитувати. Так є у всьому, в принципі, світі. Тобто так є в Європі, так є в Америці. Тобто на стадії будівництва це вже людина має майнові права, це є якийсь реєстр відкритий, як це видно. І це дозволить всім іншим банкам державним, наприклад, там, які активно на іпотеці працюють, там є Глобусбанк, який активно працює, державні, приватні, Ощад, кредитувати людей на етапі будівництва. Це буде безпечно і для банку, і для будівельної компанії, і для клієнта. І це десь поштовх. І можливість купити, тоді людина не буде оцінювати вартість метра квадратного, вона буде, напевно, оцінювати свій дохід, який дозволить купити житло. Тобто з'явиться не один єдиний банк, який, так би мовити, на власні ризики, там, спілкуючись з забудовником, слідкує сам за виконанням робіт, а кількість банків, які будуть кредитувати на початку будівництва,
різко мала би збільшитись після прийняття цього закону? Ви знаєте, можливо, ще якісь банки є. Вони можуть нам бути невідомі. Але мені відомий один поки що банк, який дає на стадії будівництва. Я теж шукала, знайшла лише один банк. Да, я знаю тільки один мені відомий кредобанк, який такий надає. Коли зараз, в принципі, коли закон це передбачить, тоді зможуть всі це робити. Я розумію так, що гроші в банків є, і вони видавати їх хочуть, оскільки там депозитні ставки справді дуже маленькі. А в загальному, щоб це вдало для держави, для нас, ну, чим більше в державі будується, тим більше сплачуються податки, заробітної плати, створюється якогось продукту, хтось виробляє меблі, хтось виробляє ще щось, хтось робить ремонти. Тобто, взагалі, це позитив, рух вперед, рост економіки, рост ВВП нашого. В принципі, коли ми почали говорити про іпотеку, то ви сказали, що не так багато людей от розраховують на неї. Чому так? Ви очікували більшого? Ви знаєте, ну, є угоди, але вони якби ну не масові. Ну, якщо там, якщо це 5% чи десь від загальної кількості продаж, ну, напевно, це максимум. Чомусь якось так. Але думаєте, що ситуація зміниться? Я думаю, що банк, який дає кредит, поки будинок будується, напевно, дуже жорстко відбирає клієнтів. Тому мінімальний прохідний бар'єр, і не всі, напевно, в нього, напевно, бажаючих більше набагато є, ніж можуть собі дозволити банкір. Про інвестиції хочу продовжити. Зараз дуже активно продається комерція. Як мінімум, про це дуже багато людей говорить, про те, що є попит на неї. Звичайно, скажу, що так, але я можу якби навести свої аргументи. Перше, коли купляють люди квартири під інвестиції, для приклад для здачі в оренду, вони мусять зробити в них ремонт, інвестувати додаткові кошти. Це, в принципі, якби, ну, логічно, так? Коли людина може придбати перший поверх, якісь невеличкі там приміщення, 60, 80 чи 100 квадратів, можливо, хтось має можливість купити 500, вона не потребує ремонту, оскільки орендар зазвичай приходить і робить цей ремонт власними силами, оскільки цей орендар може бути любий. Ми маємо бути таким ніби як посередником між людина, яка хоче інвестувати кошти, людина, яка хоче орендувати це приміщення. Тобто, в принципі, є люди і такі, які хочуть купити і здавати в оренду, а є люди, які хочуть їх брати в оренду. Але ми маємо збалансувати для наших замовників гарну інфраструктуру. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо житловий комплекс Амстердам, то в нас там більше 1000 квадратів є комерційних приміщень. Ми частково їх вже реалізували, частково реалізовуємо. То, наприклад, ми би там хотіли бачити певні заклади. Тобто для нас дуже важливо, ну, там, попередньо з магазином, наприклад, ми домовилися. Да, ми знаємо, який там буде магазин, щоб людям було зручно проживати, і в тому місці досить буде вже багато квартир. Напроти нас розпочали будувати дитячий садочок, тож не можна, ну, ми якби радіємо з того, що він там будується. Дуже важливо для нас, наприклад, якісь дошкільна освіта, крім того, що є садочок, є різні гуртки, студії розвитку зараз називаються, і там різні речі, ну, як садочок, приватний, міні, там, ну, неважливо. Тобто, любі речі, які з цим пов'язані, дуже позитивно для нас сприймаються. Я от хочу навіть сказати, що якщо в когось є такі ідеї, думки на рахунок садочку, чи школи, чи ще чогось, ми готові прийняти, поговорити, допомогти, організувати там якісь ремонтні роботи, оренду, якісь пільгові періоди. Тобто, ми в нашій компанії хочемо залучити таких підприємців або людей, які цим займаються, до співпраці для того, щоб в наших об'єктах були такі заклади. Наступний, ну, не вид, ну, кого б я дуже би хотів, наприклад, в Амстердамі чи в Супернові бачити, нам треба якісь, ну, сімейні лікарі, нам треба приміщення якесь, ну, це не амбулаторія, ну, яких там 100, 200, 300 квадратних метрів, як, ну, якийсь приватний медичний заклад. Щоб люди могли отримувати ще якісь медичні послуги. Сьогодні це теж користується попитом, і дуже ринок цих медичних послуг і, ну, розвивається, мені так здається. А ми, як будівельна компанія, отримуємо для наших клієнтів кращі, ну, кращу послугу. Ти маєш не тільки квартиру, а ти маєш ще й магазин, ти маєш куди віддати дитину, ти маєш сімейного лікаря біля себе, можливо, кафе якесь ти маєш, можливо, ще ж якийсь магазин, якісь, ну, промислових товарів, наприклад, якихось. Тобто, ми хочемо, щоб до нас прийшли люди, і ми готові їм в цьому посприяти. Це просимо всіх. Чи є, в принципі, попит на комерцію нині? І на яку саме? Наприклад, чи приходять, наприклад, з 10 пропозиціями відкрити кафе якесь, і там лише з одною, аби відкрити дитячу студію, як ви сказали?
Насправді попит є, постійно хтось звертається, постійно хтось приходить, ми постійно ведемо цей діалог, когось відмовляємо, комусь допомагаємо. Тобто не всі ідеї завжди там. Ну, є така, наприклад, думка, треба всім треба магазинчик якийсь. Ну, тобто, ну, напевно, в якомусь районі певної плотності має бути якийсь певний магазин для того, щоб він був прибутковий. Якщо відкрити в одному будинку три продуктових магазини, то, напевно, вони не зможуть працювати. Чи може бути, наприклад, дитячий садок у самому будинку, не поблизу, а безпосередньо в комерційному приміщенні? Ну, я думаю, що це може бути студія розвитку або студія дневного перебування дітей. Це формальна назва. Тобто, якщо там державний садочок має певні вимоги, то, напевно, він може бути прибудований. Тобто, якщо ми візьмемо, до прикладу, Супернова, в якій в нас запроєктований величезний дитячий садочок, треба буде думати, коли ми його збудуємо, як ми будемо його експлуатувати, хто цим буде займатися. І це теж для нас важливе питання, бо він у нас там більше 1000 квадратних метрів. Ну, я впевнений в тому, що ми це питання якось дуже позитивно вирішимо, і це буде така дуже конкретна перевага для наших замовників. Тим більше, коли Луцька міська рада каже постійно, що за те, аби в Луцьку будувалися приватні дошкільні навчальні заклади, і от на кожному практично ефірі, коли ми спілкуємося з відділом освіти, вони кажуть, що дійсно в Луцьку їх шалено не вистачає. І, до речі, про інші житлові комплекси в Луцьку знаю, що люди, самі мешканці, приходять до забудовників і кажуть: слухайте, давайте ми якось ту комерцію будемо змінювати, і вже нам не треба стільки будівельних магазинів, як деколи буває, а просять, аби облаштували дитячий садок. Тому, власне, і питала, чи він може бути безпосередньо в приміщенні. Для комфорту мешканців, насправді, тому ми якби певний аналіз зробили, і ми знаємо те, що треба нам магазин, треба нам якийсь медичний заклад, треба якийсь освітній заклад для дітей дошкільного віку, шкільного віку, можливо, спортивні зали, студії йоги, студії танців, студії якоїсь роботи. Це найбільше те, що потребують люди в своєму повсякденному житті. Я вже згадала про Луцьку міську раду і думаю, що можемо з вами поговорити і про депутатство вже цілий рік. Хочу запитати в першу чергу про ваші враження від цієї, не посади швидше, а місії. Ну, ви знаєте, в принципі, завжди в житті мав якусь таку активну позицію, ніколи не сидів на місці, тому, в принципі, відчуваю себе на цьому місці чи місії, в принципі, доволі таки комфортно. Не розчаровані депутатством? Ви знаєте, в нас якась, ну, склад міської ради доволі такий молодий і прогресивний. Ну, я не маю до віком. Ну, просто так. Взагалом ми якісь такі молоді, прогресивні, і мені здається, що досить дружні. Тобто, у нас спокійно проходять сесії, у нас немає якихось там особливих конфліктних ситуацій, у нас спокійно проходять комісії різні. Тобто, є погоджувальні ради, на яких вирішується багато питань. Сесії не проходять по декілька днів. Є таке враження, що в нас є спільне якесь бачення розвитку далі міста, як ми будемо рухатись. У нас, до речі, молодий міський голова, молоді заступники. Тобто ми можемо рухатися вперед, розвиватися. І, в принципі, мені здається, що в нашому місті сьогодні відбувається дуже багато позитивних змін. І ми сподіваємося, що я особисто сподіваюся, що швидкість цих змін збережеться і якість їх теж збережеться. Про позитивні зміни. Що саме маєте на увазі? Ну, може, мені не здається, але мені здається, що так, як робляться сьогодні, то не робили до цього часу дуже довго. Тобто змінюються вулиці, площі, двори, дороги, магістральні вулиці міста. Тобто сьогодні робиться проспект Волі, комусь він подобається, комусь не подобається, проєкт. Але я, наприклад, особисто їжджу з тої рівненської сторони до центру міста, і я замітив, як я швидко проїжджаю вулицю Волі, наскільки вона стала зручнішою. Я сподіваюся, що всі лучани незабаром теж це замітять, наскільки це важливо. Да, був певний дискомфорт якийсь час, а сьогодні ми отримуємо перевагу якусь. Ще залишились тротуари по обох боках, які будуть зроблені, і тепер люди, які будуть з Києва до нас рівно приїжджати, побачите, яка в нас сучасна, модернова центральна вулиця. Це дуже круто. Соборності заасфальтовано, теж така вулиця магістральна, основна, в найбільшому спальному районі. Знаю, що ваша компанія займалася облаштуванням певних скверів у Луцьку. Яких саме? Ну, ми насправді в Луцьку скверів там не багато робили. Загалом міська рада робила багато скверів. Ми навіть участь не приймали в тендерах. Ми прийняли тільки в цьому найбільшому площа Героїв Майдану, в народі кажуть, біля ЗАГСу.
Тобто там ту площу ми робимо, вона зроблена в такий дуже короткий термін, в принципі, там 90-100 днів вся робота від початку до кінця, і ближчим часом вже ми міський голова включить ліхтарі, і буде тоді насправді зрозуміло ефект і від тої площі, яка вона буде. Ну, кращий, поки я в місті Луцьку, в принципі, не зустрічав. 90-100 днів, кажете, чому так швидко потрібно було зробити? Чи просто вдалося так? Не через те, що терміни десь там піджимали. Кошти на площу виділені з соцеконома народним депутатом Ігорем Петровичем Палицею. Тому ми їх маємо освоїти в цьому році. Ми з цим завданням, в принципі, я думаю, там ви впоралися на 99%, оскільки ця площа, то сьогодні ми з вами записуємо інтерв'ю, і напевно вона на 99% завершена. Коли можна чекати офіційного відкриття? Ви кажете, за кілька днів. Можливо, ви знаєте щось більше про це відкриття? Ну, насправді, це не моя роль. Якби це роль міського голови. Ми закінчимо роботу, вони нас їх приймуть, і тоді вони відкриють, тоді, коли будуть вважати за потрібне. Яких змін ще потребує місто, на ваш погляд? На мій погляд, дуже би хотілося мені влаштувати, можливо, якийсь великий спортивний заклад, щоб це був якийсь там спортзал, крита арена, якісь спортивні, тут багато людей, в тому числі і я, займаються бігом. Тобто якась спортивна інфраструктура, велоінфраструктура. От була б дуже доречна, щоб ми її розвивали, щоб люди займалися спортом і використовували не тільки громадський транспорт, а можливо там велосипеди, мопеди, ще щось. Друге, що, на мою думку, є надто важливий взагалі, розвиток туризму і розвиток нашого старого міста. Тобто мені здається, що в ньому замало людей, замало туристів. І потенціал цього, взагалі всього, що там є, він величезний, і мені хочеться побачити там купу автобусів, туристів, людей. Тобто в цій центральній частині так ідеш, там нікого немає. У мене одразу до вас запитання. Дуже часто питаю впливових, відомих людей, які до нас приходять, про це, як це зробити? Ви знаєте, насправді, я в своєму житті, як я мислю? Тобто, я думаю, що треба залучити якихось експертів або якихось спеціалістів, які знають, як організувати центральну частину міста і реформувати її так, щоб там було людям цікаво, щоб вони там гуляли, ходили, приїжджали туристи. Тобто, такий пошук якийсь має бути, можливо, це якісь європейські компанії, може це проектна, може це якась консалтингова компанія, яка цим займається. Я думаю, що вони існують, як організувати цю всю річ. Наприклад, взяти можна, за приклад, Львів. Там, в 2010 році там було там туристів не так і багато, була зовсім інша ситуація. Сьогодні Львів став зовсім іншим. Там, в 2019 році ніби в них там біля 2-3 мільйонів туристів було. Тобто, якщо порівняти з 10 років, як вони змінилися, там вони в 10 разів підняли кількість туристів. Тобто є певні зміни, якось їх можна зробити. І я думаю, що ми над цим всім будемо працювати, як депутатський склад цієї ради. І в будь-якому випадку ми за свою каденцію якийсь внесок там зробимо. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Андрій Разумовський, депутат Луцької міської ради, керівник будівельної компанії. Мене звати Наталка Коваль. Це програма «Актуально». Побачимось.